Острови зі сміття. На Закарпатті в річці Боржава виявили 10 сміттєвих заторів. Робоча група з ліквідації стихійних сміттєзвалищ оглянула затори на річці Боржава та в урочищі Атак. Чиновники з'ясували, що на водоймі є 10 сміттєвих заторів. Залишки дерев, ПЕТ-пляшки, пакети, побутові та будівельні відходи – це те, чим засмічена Боржава. Сміття зібралося у невеликі затори, більшість з них – на території природоохоронної території в урочищі Атак. Там знаходиться дубова ясенева діброва з деревами висотою понад 40 метрів. Також в урочищі чимало рослин, що мають природоохоронний статус. Зважаючи на це, чиновники думають, як очистити водойму без шкоди для довкілля. Деякі затори доведеться вчищати ручну. Коли покращиться погода, до очищення планують залучити екологів, рятувальників та водолазів.